Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І сьогодні ми нарешті поговоримо про тему, яка мене все не відпускає. Ну, вона ще не закінчилася. Взагалі, якби на цьому тижні, за ці кілька днів, багато чого сталося в плані ліквідації отих от найбільш одіозних проявів, ну, давайте прямо називати, російського впливу в Україні, такого корупційного російського впливу, ідеологічного російського впливу. Наприклад, хочу всіх привітати з тим, що нарешті розформований окружний адміністративний суд міста Києва. Це величезна перемога, всіх вітаю з тим, але сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо про те, що ще досі не ліквідоване, але, ну, скажімо так, на щастя, має всі шанси бути ліквідованим. А от про те, чи буде воно ліквідоване, що буде на його місці і так далі, ми поговоримо. Це, звичайно, мова йде про Російську православну церкву в Україні, тобто УПЦМП. От, ну, а поговоримо ми про це з фахівцем у цій справі, я вибачаюсь, експертом, журналісткою, провідною оглядочкою «Укрінформ» Ярославою Міщенко. Доброго дня. Правильно представив? Правильно. Провідна оглядачка. Мені скажуть, ну і чому ж ти тоді такий, значить, типу, експерт, ти, значить, фемінітив не використав, а, значить, журналістка можна. Де логіка? Період, транзитний період заходу фемінітивів, тому пробачимо. Крім того, я не дуже... І по цим ділам. Я за, але помірковано, без негайного впровадження. Я зрозумів. До речі, яка позиція церкви з точки зору з приводу фемінітивів, скажи, будь ласка? ПЦУ, Православна церква України. Рішень синоду з цього приводу не було, чи буде? Дай Бог не буде, і ще чого. Знаєте, але у нас поважають жінок в церкві. Звісно. У нас поважають. Завжди є або волонтерська організація, або якісь інші ініціативи при наших єпископах, єпархіях, де є жінки, де вони відчувають свою важливість. Ось тому дякую, що ти спитав. От жіночі питання, при тому, що я сама за жіночі права, та як і всі нормальні люди, мені здається, це очевидно. У нас є певні застороги до Стамбульської конвенції, але в нас ніколи не було жодного приниження жінки. Можливо, я думаю, що це здобуток нової церкви, але я думаю, що це ще й традиція. Українські традиції. В українській традиції жінка не просто ніколи нічим чоловіку не поступалася. Мало того, дуже часто саме жінка була головою сім'ї. Жінка була головою господарства. Жінка була тим, хто приймає рішення. Тому що, ну, по-перше, чоловік в основному пропадає де? На війні. По-друге, просто він приїжджає, хоче відпочити, ну, грубо кажучи. Mm-hmm. Тому всі рішення приймає жінка. Тому мені от этот весь кошмарний російський ублюдочний от этот весь дискурс про баба, ну, це взагалі настільки не українська історія. А мама Мазепи і Гумінь. Я думаю, що покійний гетьман стільки зробив неймовірно багато, тому що в тому числі це вплив матері. І вона ж. Кстати, цікава точка зору, може бути. Це правда. Такий, звісно, цікавий. Ну, і митрополит завжди дослухається, якщо треба, приймає нас. І, ну, тобто, йому важать наші думки. І митрополити, і єпископи, і тим більше священники, які не жартома називає нас, мене на парафії, наш Нестор-літописець. Да. Це цікаво. Ну, у мене завжди, знаєш, образ, я там не буду казати храм, який, ладно, в одному дуже старому козацькому місті, коли ми туди приїхали, і там один з храмів, він фактично, як і всі нормальні храми ПЦУ, це, по суті, волонтерський центр Збройних сил України. І от ти заходиш в храм, і там повністю зліва все засипано, там мішки, там картопля, та-та-та-та-та-та. І стоять така красива жінка, і всі макарує, коротше, куди ж унести, куди там, там виходять військові, там вантажівки. Я подумав, ось це образ української церкви, такої, як вона має бути насправді. А і священник теж носить. Що характерно, теж ходить священник і носить все в машини. Отак це працює реально. Я помітила, оскільки маю чим порівняти, в ПЦУ цього немає. Я у батюшки в послушаннях, батюшка сказала, так і буде. Я от септочним рупором якихось нездорових настроїв, такого теж ніколи не було. Це все москальська тема, абсолютно така зятчина. Ну, от просто де це не про християнство, це про чинне почитання. Тільки де в Біблії про чинне почитання написано? Це про послуг, які нам проповідували. Ну, ВМП проповідують. Послуг вищі молитви, це ж проповідується ВМП. На жаль. Ну, це ж нормальна секта, а в секті що проповідується? Головне, щоб ти був вірен секті. Все решта вже не важливо, правда ж? Хвора церква з ознаками сектантства, я би сказала. Хвора церква, але все ж таки церква. Слухай, в мене ідея шикарна з'явилася. Значить, давай, коли після того, як, значить, ми виграємо війну, треба організувати хрестовий похід проти московської церкви. Знаєш, як
проти катарів яких-небудь. Я жартую, ладно. Це мої мрії, звісно. Держава все вирішить без нас, хрестових походів не буде. Я думаю, що до кінця війни ми підійдемо вже з вирішеним московським питанням. Може, пару костірков все-таки? А Боже, завтра. Боже, спасибі за хроню, чесно. Богдан, ти мене провокуєш? Да. Найбільше, я боюсь, найбільше, що ми перетворимось на комісарів в кожних куртках. Ні. Все має бути делікатно. Лайова буде вести наші помисли. Все буде делікатно, все буде коректно, все буде із збереженням і Конституції України, і канонів, і всього. Ми підійдемо до вирішення Москви. Ми покажемо всьому світу, як слід вирішувати питання РПЦ, де б то не було. Ми всьому світу покажемо, і це буде зразком. Ну добре, окей, хорошо. Друзі, я пожартував, звичайно, ви розумієте, причому тут, якщо вже не то пішло, католицька церква теж за інквізицію покаялась давно вже, тому це таке, це насправді теж російська тема, когось палить, бивати, там виганять, таке. Добре, ну давай спочатку розпочнемо черговий раз цю тему, тому що головне питання, яке от мене до тебе є, от давай розпочнемо з цього. Я от вже кілька разів це різними людьми обговорював, дуже цікава твоя точка зору, тому що ти людина. Просто якщо ви раптом не знаєте, то пані Ярослава Міщенко є одною з, напевно, найбільш, як би сказати, обізнаних і давно в темі людей, по темі, скажімо, релігійних справ і так далі. Пані Ярослава, враховуючи, що сама вона вірянка, вона дуже багато про це пише, знає всіх священників, знає всі ці, тому ж, повірте, оці ці питання треба в першу чергу з нею обговорити, тому що вона все-таки не священник, і священники не все можуть розказати, а вона може, бо вона журналістка, якщо захоче, звісно. Конечно, в мене немає секретів перед нашими симпатиками. Так. Власне, а тепер питання таке, дивись, от найголовніше, що з твоєї точки зору стало тригером? От я вчора Голубуцького питав, і тебе дуже цікаво. От початку цієї, нарешті, роботи проти Російської Православної Церкви. Я ж от останній раз ти в мене в ефірі була десь на початку жовтня, якщо мені пам'ять не зраджує. І тоді ж ні гугу, ні одного священника, нічого. Ну, ти пам'ятаєш, що стало тригером? Ми чому? На всіх, ми з усіма істориками, в кожному кутику ми обговорювали те, що влада уклала конкордат з ОПЦМП, вони їх не рухають, вони намагаються зробити своїми, вони думають, що вони на виборах, якщо коли переможемо, принесуть їм голоси. І в мене є, в мене є дві гіпотези. Перше, що президенти все-таки переконали, що абсолютно жодної електоральної підтримки Моспатріархат йому не принесе. І друге, що все-таки існують в його ставці, в його кабінеті якісь силовики, які показали йому, наскільки небезпечним може бути подальше толерування і перемальовування Моспатріархату в українську церкву при відсутності серйозної роботи, покаяння, переосмислення і такого іншого. Ось. Ну і третя причина. Все-таки президент зараз, він підтримує націонал-демократичну, патріотичну повістку, от хочемо, не хочемо, але він взяв на озброєння і армію Мовіра. Він її взяв. Я це говорю без, чесно, в мене тут нема абсолютної іронії чи якоїсь насмішки, якщо він демонструє сталість. Да? При всій мої ставлення до Петра Олексійовича негативному, я не про Петра Олексійовича, просто згадай, скільки було желчі на тему армія, мова, віра, термоси і все решта. А тепер? А тепер таки з'ясувалося, що віра потрібна. І він зрозумів, що націонал-демократичне товариство ніколи йому не пробачить, якщо до цього питання він, бодай, не підійде. Ти думаєш, що це саме питання сумління все-таки? Що це не якийсь тверезий розрахунок? Політична доцільність, в тому числі. Радники з числа силових структур. Є в Україні, Малюк. Як Малюк, так. Який хоче стати головою СБУ все-таки, а не тільки в голову, правда? Так, але ви знаєте, так, він хоче стати головою СБУ, що ми будемо заперечувати. Але я думаю, ви знаєте, враховуючи, що люди працюють з вогником, натхненно, я думаю, що це його переконання. Крім того, я знаю, що починаючи з літа, в ці матеріали, які зараз є, які не всі оприлюднені, накопичувалися в службах. Але за пана Івана Баканова вони всі складалися під сукно. Що логічно цілком. Все складалося. А зараз зрозуміло, що щось є. І тому це бажання все-таки лишитися з боку президента демократичним президентом. Бажання силовиків, можливо, зайняти посаду голови і лишити якийсь свій слід в історії. Я думаю, що всі хочуть. Це велика чоловіча гра, зробити якийсь великий проєкт. Я ж 2 роками за. Якщо так, то я навіть буду підтримувати Зеленського. Молодець. І не бути,
і не бути слабаком в очах націонал-патріотичної спільноти, бо харизматична більшість в нас престижна, ну, вважається тепер уже провідником. Да. Да, харизматична меншість, яка зараз стала більшістю, в нас все-таки визначає порід. Харизматична. Маразматична. Харизматична сидить, вибачте, в носіях руского міра. Тому, слава Богу, я думаю, ми всі будемо вітати такий розворот державної політики. Ти бачив закон, ну, проєкт закону 8262. Там три ж дуже цікавих закони. Але я вже 8262, напевно, я думаю, буде кінцевим. Там підпис сама широка коаліція. Євросолідарність. Це взагалі окрема тема. Ми зараз про це поговоримо. Добре. Це коли, бо що робить. Я якраз тебе попрошу про всі ці три законопроекти розповісти. Тобто, але всі ресурси Петра Порошенка підтримують ініціативи президента. А як може тобто, бути по-іншому? Тяглість державної політики, установлення автокефалії, це, ну, ми маємо вітати це. Ось, і це, я думаю, буде більшим сюрпризом і для фронту, тому що, як сказала один дуже хороший бойовий медик, яка зараз перебуває, ми воюємо, ми сподіваємося, що тут щось відбувається, тут щось готується. А що ми їм приготуємо? Конфліктне поле, де будуть співати «Русь плывет над Росією» по углах в храмі? Колокольний, як там, «Просипається матушка Русь». «Просипається матушка Русь», так. Да. Це ж він нічний арешт і ублюдок отримав, який толерував у себе. Як він казав, ну то ж не на службі, то вони просто зайшли в церкву і співають. Ну от просто прийшли якісь непонятні Васі в церкву, в лави і співають кожен день, 20 років. Да? Це в різних місцях все співають. Це про отця Захарію, я так думаю. Мене ще бісить те, що тепер люди будуть знати не Захарію Капустенського, а от це от, я вибачаюся. Так само, як Милетій, понімаєш? Не Милетій Смотрицький, а от це от... Це страшний удар по репутації монашества як такого. Це страшний удар, все, що відбувається в РПЦ, те, що відбувається останнім часом. Це справедливо, я щасливий, чесно. Я просто кажу, ну ти знаєш, 20 років, коли я вперше, коли був підлітком, це побачив в лаврі. Мені ніхто не вірив, казали, що я просто долбодятел маленький і так далі. Ну тепер вся країна це бачить. Я прям відчуваю зараз, навіть не просто, знаєш, позі, а я же говорив. Я просто, ну, це для мене, знаєш, от як моральна сатисфакція за те, як на моїх очах, повторюся, лавра перетворювалася зі святого місця в свинарник. Ну, от я не знаю, ти ж, от коли ти останній раз заходила в Успенський собор, скажи, будь ласка, в лаврі? В Успенський собор 2 роки тому, відколи, чи 2, чи 3 навіть. Які то ну, було я відчуття? Останній раз. От коли ти туди зайшла? У мене було відчуття, що я зайшов... Не просто, знаєш, от буває, заходиш в торговельно-розважальний центр. Ну, клас, хорошо, там, типа, магазини, там всі бігають, красота, всі щось купують. А ти заходиш. От пам'ятаєш, за вокзалом в Києві, от такі от була така довга галерея, виходити, як от туди, от на інший бік, коротше кажучи, таке засране, коли з лотков якесь говно контрафактне продають, смердить, і навколо такі люди, що зразу хочеться за кишені взятися. От у мене було таке відчуття, коли я останній раз років 5 чому? Тому заради цікавості зайшов. Чому? Чим винувати Успенський собор? Його будував... А чий він в руках? Будівля – це будівля, розумієш? А в чих він в руках? Якщо там фарисеї сидять, то що відбувається з храмом, коли в ньому фарисеї? Храм залишається храмом? Ні. Він перетворюється на місце, де сидять фарисеї. Ну це моя особиста точка зору. Маркую, сорі. Ну так, чисто на рівні відчуттів. Скажу чесно, що храм для мене завжди... Я з болем дивлюся, навіть коли росіяни руйнують храм Моспатріархату. Я не можу без цього байдуже на це дивитися. А я остаточно перестала ходити не в період, не лише коли ми отримали Томос, просто це був процес поступовий. Я заходжу, бо ж нам вже не заборонено було заходити в Моспатріархат. Ну, да. Приходиш на службу, а там тобі розказують про якесь ганіння чи про щось таке. І я зрозуміла, я сказала, Господи, ні. І да, ще з 2014 року я розсталася. Хоча, ти знаєш, я зараз розпитую людей, які ходять, бо деякі ходять, деякі там співають. А відтік вірян дуже серйозний. В храмі на Оболоні я туди зайшла, якось була на службі. Це який ізи? А московського патріарха. Я маю на увазі, де? Той, що от величезний, той, який, да, великий, той, що прямо на Мінській, да? Да. Який от... Це було свято, і там була всього одна служба замість двох. Раніше два і не бити, тепер одна. Тепер кажуть, що дуже багато. Може, тому що в тому числі люди виїхали, але відтік вірян очевидно. А в ПЦУ храмах не виїхали люди, да? Виходить, да? Ну так, да. Це так не робить, вибач. Чому ж в греко-католицькій хаті ходять, і в католицькій, до речі, ходять, і дуже добре ходять, і ну, нормальні православні, а туди не ходять. Ні, не надо, ребята. Уходять люди, і вони самі визнають, що уходять, і ображаються. Ну, а що ж ви хотіли? На кожну імітацію завжди
завжди знайдеться контраргумент вірян. Знаєш, після собору ми обговорювали з тобою собор, де вони начебто перестали бути моспатріархатом в травні в Фафані. Це цирк. Через кілька днів вони прийшли до кілька священників, бо є священники, які за московський патріархат, за русський мір. Так що, ваше блаженство, Догонофрія, ми маємо напоминати тепер Кирила? Ну, це була лише рекомендація, як хочете, дорогі отці, як хочете, це що ви мені вибачте. Як хочете, чи ми вже не з Москвою? Тому всяка імітація завершується, на всяку неправду є своя Божа реакція. Служби Божої реакції, ти хочеться прям подкаламбурити на цю тему, знаєш? Служба Божа України, так називають вже кілька років, так називають СБУ, хоча вона не завжди поводилась як служба Божа. Ну, в даному випадку, прямо, опять же, знаєш, там, управління автодафе, знаєш? Пробачте, що мене туди тяне, автодафе, пробачте. Сорі. Ну, жарти просто розумієш, воно ж тягне пожартувати на цю тему. Ну, да ладно. Окей, тепер давай повернемось до суворої реальності. Дивись, ну, наскільки я розумію, тобто зараз проведені вже обшуки всюди. От по всіх практично вже храмах великих і монастирях і так далі проведені обшуки, я так розумію, по всій країні. Я нарахувала 10 областей, а в кожній області деколи 2-3 єпархії, ну, напевно, в 20-30 єпархіях, напевно, да. Я так не сіла і не підрахувала достеменно, але у відомих монастирях. Ну, в нас практично, в нас, в УПЦМП практично всі монастирі, хтось м'якіше, хтось гірше, але вони проросійські, тут треба віддати. А ще я так розумію, що їх чимало ставропігійних, тобто які ще й досі напряму підкоряються Кирилу. Здається, що ні, наскільки я знаю. Курецький, здається, жіночий монастир, він же ставропігійний, наскільки я пам'ятаю. І якраз починається напряму в Москві. І таких, до речі, чимало, мені здається. Ні, ставропігій точно нема таких, що Кирило чи Онуфрію, давай перевіримо, бо я в цьому... Ну, я от не буду, я не компетентний. Ну, наскільки я пам'ятаю, є таке. Ставропігія Кирила, мені здається, що все-таки ставропігія Онуфрія. Ну, давай, до свого сорому, я це не пропустила, ну, мені здається, що вони нашому митрополиту, ну, їхньому, своєму митрополиту підпорядковуються. Ну, давай так, давай от перерахуй, що тебе особисто в цих обшуках, те, що там познаходили, найбільше шокувало, зацікавило, те, що в тебе в голові відклалося, і те, що у, ну, скажімо так, людей, особливо релігійних, для яких це не просто порожні звуки, не для таких злопихателів, типу мене, а для тих, хто дійсно ходить в церкву, що для них стало найбільшим потрясінням? Ну, я це сказала, але це, я думаю, що це не гріх повторити, бо я хотіла би, щоб це почули, в тому числі, вірянам з патріархату. А перший вирок був недавно, 12 років дали священнику, окрім того, що він здавав позиції наших військових в Северодонецьку, він здавав патріотичних вірян. Віряни, патріоти на Луганщині – це сіль землі. Там, де українського не мало шансу начебто прорватися, вони прорвалися крізь асфальт. І вони прийшли до нього на сповідь. Він пішов після сповіді, здав людей? От це для мене було найстрашніше. Це священник, от скажи мені, будь ласка, це хто? Ні, це не священник. Я думаю, 12 років, які це дали мало. Йому. Я думаю, що цього часу достатньо буде, щоб він переосмислював. Який ніколи не переосмислив. Ось. От як священник може здати людину на смерть, яка прийшла на сповідь? Це навіть з точки зору, хрін з тобою, з якого ти патріархату? Ну це ж твоя професійна етика. Це так само, як врач до лікаря принесуть людину, він скаже, я не буду його лікувати. Це зрада Христа. Чи адвокат, це який... абсолютно зрада Христа, тому що я, ну, для мене це було страшно. Страшно за тих людей, патріоти Луганщини, про яких я деякі знаю. Для мене це, ну... Одне з найкращих людей суспільства. І те, що вони потім опинялися в підвалах, ну, неймовірна історія. Але взагалі, те, що я бачила, я дуже уважно дивилася всі, все те, що нам давала Служба безпеки України, всі їх релізи, всі їх фотографії, значить, там література кількох видів. Перше, це, я думаю, просто не встигли їх повикидати зі своїх бібліотек, такі можуть бути в нормальних, там Крим і Романови, Золоте кольцо Росії, русські храми, окей. Це може бути. Вони були частиною цієї церкви, ми були сусіди, окей. Але воно виховувало любов, їхні серця десь належали Росії, ну, але це ще не злочин. Як тобі сказати?
Ну, ми не можемо за любов до Росії навіть зараз. Це не кримінальний злочин. Злочин, коли вони налаштовують вірян і роблять їх зрадниками. Оце злочин. А те, що він читає десь в кутку про русський Крим і Романови, це серйозно. Я теж читаю, кожен вечір читаю. Ти знаєш, яке на це лайно я підписаний? Бачили б, що я читаю? Я, блін, засинаю з Дугіним, можна сказати, в обнімку. А, це дуже корисно, кажуть. Я читаю, читаю цього, все це лайно, повірте, друзі. Я зараз можу вам все це видати. Ну, це ж не значить, що ну, є нюанс. Правда, у мене Кирил дома не висить на стіні, правда? І так далі. Кирил дома. Далі, що там, другі книжки, що мене обурила, це вже зараз з тих священиків колаборантів, які вже виїхали, яких прикормили в 14-му році, яких СБУ не встигла спіймати, а наш суд не зміг посадити, які, по яких, я думаю, в'язниця плаче просто. Вони виїхали, я думаю, що вони були якісь штатні співробітники російських спецслужб, тому що в них вони потрапили на хороші, жирні парафії, і вони продовжують писати, чому Україна це її не існує, чому вона має бути в складі Росії і таке інше. І ось книжки тих достойників також були в бібліотеках. Тобто владики шукали для себе, як обґрунтувати, чому відбувається війна, чому Україна в цьому не права і таке інше. Це другий момент, який був. Я подумала, що замість жахнутися всьому, що відбувається, вони шукали оправдання. Та? Я не знаю, наскільки вони годували це своїм благочинним, своїм вірянам, але не виключаю, що це було частиною їхньої риторики. Це другий момент. Третє, були відверті агітки, були газети. І мені, ну ви знаєте, що в ПЦМП дуже серйозне таке, ну я була частиною цієї церкви, довіряємо старцям, та пророцтвам старцям. Ми не знали, що, наприклад, довгий час люди або простіші жінки не розуміли, що будь-які свідоцтва старців про триєдиний мир – це фальсифікат представлених до них від ФСБ духовних чат. Що все те, що було написано – абсолютний історичний фейк. І зараз, до речі, з'явилися розслідування про це, серйозні наукові розслідування. Ось пізнувато, ну, але краще пізно, ніж ніколи. І ось черговий старець вже десь викопали. Я не здивуюся, що якщо його не існує, а каже, що Путін звалив на себе такую страшну ношу, що навіть якщо є у нього які прегрішення, ми повинні йому простити ради спасіння міра і таке інше. І це є, це навіть не підчищено в закромах та якби архірея. Так само, як там міститься, ну це вже така сучасна агітпропаганда про те, що давайте помолимося за уничтожаємої хунти православний русський Донбас. Слухай, може все-таки давай повернемося до питання Отодафи, а? Ні. Ну красиво ж. Я тебе прошу, ні, ми не вони. Іменем... Ти знаєш, найстрашніше... Бога караючого! Ні, від самого початку ПЦУ для мене найбільшим страхом було перетворитися на антипод, але копію антипод у ПЦМП. Слава Богу, ми не перетворилися, ми не звірі, ми демократична, любляча церква. Тому все має бути по закону, ні, в жодному разі, ми не комісари, ми не злочинці. Ми не більшовики і ми не антиклерікали. Ми просто очищаємо наш простір і захищаємося. Це була третя. Це хороший би, кстати, інквізітор вийшов би, знаєш, таким твоїм тим легким голосом. Ми просто очищаємо. Це прям картина була б шикарна. Але я б садила, ні, ну я би садила тих, за ким за ДРГшників, так, треба садити. Коректировщиків огня, так, треба садити. Тих, хто здавав наших воїнів, без питань. Ну і з Божою поміччю, 33 вироки, я думаю, я чекаю, поки що оголосили про 33 підозри. Треба більше. Те, що от під час тих обшуків в МП найбільше тебе вразило. Ну, зрозуміло, книжки, зрозуміло, купа людей з російськими паспортами, явних, я так розумію, там багато затриманих, звичайно, ДРГшники. Ну, це ДРГшники, ну я, господи. Я просто згадаю цей так званий хресний хід, який був, здається, в серпні. Да. Ти пам'ятаєш оці морди, які там йшли? Ну, да. Я вибачаюсь, ну це хто взагалі був? От хто вони? Казали, раніше було дослідження, де казали, що при кожному храмі є так зване бойове крило, такі якби казаки представлені. Ануфрій. Це було дослідження Тетяни Деркач. І чи вони зараз існують там на постійній основі, чи це просто якісь охоронні фірми, яких настоятель чи Новинський наймали для певних цілей, я не знаю.
Тому що одна справа, те, що в них обставлена вся юридична інфраструктура під існування тих проросійських організацій, це точно. Угу. Але наскільки реальні оці бойові загони? Ну ти ж бачила ці морди. Ну тобто йдуть якісь бабушки, і тут такі мордовороти. Причому вони такі цікаві паломники, тільки дійшли. Ні, ну якщо ви дійшли до лаври, то треба лишитися, помолитися наступний день Великосвятині. Прийшли, здали старошенці і поїхали назад. Ну, такі цікаві паломники. І ще мене, знаєш, що здивувало? Кеш, який там був, так? Мене здивувало, тому що, в принципі, ядро цієї церкви – це небагаті люди. Пенсіонери, 50+, тобто невеликі жертви, ну такі, небагато хто зараз жертви. І я думаю, що якщо в них виявлені немалі, як для війни кеш. Суми, та, просто кеш. Та, то вони не… Я думаю, що це московська підтримка, хоча і паломницький бізнес – дуже серйозна річ. Тобто в Лавру, коли кажуть, що це Павло платить, я не переконана, тому що був дуже великий паломницький потік, який купує книжки, іконки, пожертви, та все. Ось, але я думаю, наскільки в цілому ці люди не залежать від вірян, від тих простих стареньких. Дала Москва, і вперед ти можеш стати ретранслятором. Слухай, мені про Пашу Мерседеса нещодавно розказали історію. Я, чесно кажучи, багато що, ну, тобто, уявіть собі, ну я не знаю, чи це правда, я одразу маркую, може це просто чутки. Пам'ятаєш такого діяча, товариша Мікітася? Да. Ну, тобто у Паші Мерседеса був такий, значить, так сказати, вид бізнесу. Він, значить, виступав в ролі третейського судді в бізнес-конфліктах. Тобто йому кожен платив по там далеко не одній десятці тисяч ООО. Їх садав за стіл, приходив, значить, Павло, вислуховував і розказував, як далі буде. Я не жартую. І це було, це постійно, це роками, це йшло. І я от вибачаюсь. Ну, тобто, понятно, що солідний господь для солідних господ, там, понятно, що МП завжди себе, як справжня фарисейська структура, себе і позиціонувала, що, типу, ми церква влади, якщо вам треба у владу, то вам до нас. Але ким треба бути, поясни мені, будь ласка, щоб приходити до цього бородатого афериста, який до релігії має такий самий стосунок, я не знаю, як Путін до Бога, знаєш. І щоб так ладно би ще по якихось релігійних питаннях, щоб він сидів і їх, типу, вирішував бізнес-питання. Поясни мені, будь ласка, це взагалі, мене це в голові не вкладається, просто, ну, серйозно. Та я ж бачу іншу проблему, що церква, коли солідний господь для солідний господ, то це ж проблема в іншому, що вони не боялися сказати забудовникам, що юначе, ти псуєш рідне місто. Розумієте? Вони квартирки бояться, там вибивали собі. Вони бояться сказати, як Соня недавно писала, згадала історію про Януковича, той якби викинув свого якогось першого духовника, тому що той сказав йому жити з своєю законною жіною, а не з Менаполі жити. Те, що вони бояться говорити правдиві речі. Якби кожен чесний священник, Павло не Павло, ігумен не ігумен, будь-який, незалежно від рівня, казав своєму духовному чаду, чи тому, хто до нього прийшов, чи не по-християнськи, наскільки би кращою була Україна і наскільки би чеснішою була і безпечнішою була би ця церква. І, можливо, пішла би вона іншим шляхом реальної трансформації, а не так, як зараз, коли ми думаємо, що з нею робити, перейменувати чи заборонити. Заборонити? Ну, про це ми зараз окремо поговоримо. Ну, і, звичайно, я не можу не підняти питання. Тобто, ну, те, що там виявили, власне, всі ознаки того, про що ми всі говорили, це очевидно. Но, напевно, я не знаю, яким словом це назвати, це навіть не огида, це... Ну, це, в принципі, стаття Кримінального кодексу. Тобто, багатьох попів цієї структури ловили прямо в ліжку з хлопчиками, неповнолітніми. Ну, найзнаменитіший приклад – це оцей, як його там, Мілєтті, або як його там, причому, я так розумію, це ж особистий протеже Ануфрія і так далі. Тобто, його знаходять, скільки там, 17 років цьому хлопцю було, да? Харістам. Через два дня Ануфрій його висвячує в єпископи. Ну, але я так розумію, що були ще знайдені, судячи з прес-релізів СБУ, було знайдено багато відеозаписів, де, ну їх не публікували, звичайно, де є записи і, ну 17 років це вже як, це він не повнолітній, але скільки у нас там вік згоди, 16 років, тобто я не знаю, чи це вже... Але в Канаді він би сів за таке. Окей, але познаходили відео нібито з священниками цієї структури і дітьми меншими 16 років. Що ти про це чула, знаєш і так далі, наскільки це...
можна говорити? Ми можемо говорити тільки про те, що все-таки дали офіційно. Навіть на таку брудну людину, як содоміт, ми не можемо... Це гірше, ніж содоміт, це педофіл. Так, да, ми не можемо говорити більше, ніж ми побачили, бо я би не хотіла... Ну, це СБУ казало, це ж да, не я. Це в прес-релізах було написано, що знайте ні відеозаписи, бла-бла-бла і так далі. А через кілька днів Ануфрій перевернув на себе чашу, та, і всі це потрактували як... З кров'ю Господній. З кров'ю Господа. Це дуже серйозно. Я не, ну, богошукання – інтимна штука, і знаки – це також інтимна штука, і я не прихильниця, але тут, це, я думаю, що там здрогнула вся церква від того, що це, всі це потрактували, як йому вразумління, чи якось посворідний гріх, чи покарання. Він за те, що він себе... Після того, як ти виходиш і свідомо, я, от, наскільки пам'ятаю, виправ мене, якщо я не правий, ну, наскільки взагалі можна говорити про цю структуру МП, но Ануфрій вважався, да, проросійським, звісно, но типу він монах, тобто він, типу, не по мальчикам, не по там мужикам і так далі. Ну, як ти, якщо ти себе вважаєш, хрін би з тобою, ладно, що ти Україну ненавидиш і так далі. Але як ти, як, типу, ти ж ти вважаєш віруючий християнин, і тобі, ну, тобто вся країна бачить цей треш, коли твій... Знаєш, кого першого... За своє предстоятельство висвітив Ануфрій, такого самого содоміта з одеської єпархії. Агафангел, що ли? А, ні, від Агафангела якийсь там був, висвітив його також, і причому замішано в страшному медійному скандалі, чуть ли не з оргіями. Ось тому Москві вдавалося та популяризувати образ Ануфрія як молитвенника і монаха, але цей молитвенник і монах абсолютно не чужди, був не чужди, задля згоди і любові тих, хто його оточує, він відтворював в цей спосіб цю, ну, керівництво. А для чого він це зробив? Ну, тобто, умовно кажучи, давай спробуємо включити антикризовий менеджмент. Ну, тобто, ми зараз навіть не про там державні справи, ну, тобто, є ж все-таки якісь там віряни і так далі. Хотів сказати, що я вас не боюся, напевно. Так, а ні, щоб там сказати, ладно, ми тебе прибираємо, там, ну, чи там, просто, ну, не відсвічувай. Ну, він витягає, от, ну, ви пам'ятаєте, це в окулярах, mm-hmm. оце з бородкою, це ті, хто там не сильно париться, і принципово його привозять в Київ, в Феофанію, і висвячують на єпископа. Це як? От для чого? Поясни мені, будь ласка. Щоб реально ми хотіли автодафе робити? Були такі думки, що в наших священників, що вони спеціально загострюють ситуацію, щоб викликати чим більше незадоволення спільноти, ненависть спільноти, спровокувати якісь такі виступи і потім ходити з брудними хороб'ями гоніми церкви, гнаної церкви. Були і такі думки, що вони провокують ситуацію спеціально. Я не знаю, чи є це аж така серйозна режисура, аж така багатоходівка. Я думаю, що він просто недалека людина абсолютно. Більше того, коли я думаю, як він трактував перевернуту на себе чашу, це ж, ну, безпрецедентно. Що це означає по релігійній традиції? По релігійній традиції це гріх, це екстраординарна подія. І переважно, ну, люди, які вірять в невидиме, та вірять в вищу силу, вважають, що це серйозне попередження чи покарання за щось. Ну, Владика Євстратій так і написав, що тут така історія, не треба впадати в гріх, там, типу, нерозуміння, але, ну, типу, якщо ви взагалі Біблію читаєте, там написано, що знаки є, і Бог їх проявляє, ці знаки. Відповідно, трошки дивно було б не реагувати на такі історії, напевно. Але ті, хто знають Ануфрія, кажуть, не факт, що він це потрактує як на покарання за те, що він висвячує демонстративно перед всіма, висвячує содомітом. Можливо, він подумає, що... Педофіл. Це важливіше. Педофіл. Тобто це по будь-яких... Ну, тобто, ну, про що ми говоримо? Ну, це просто... Ну... І що він може це потрактувати, як те, що він сказав не поминати Кирила, порушив присягу своїм. А він же вихованець все-таки Свято-Троїцької Сергієвої Лаври, московської, що він це може сприйняти, як те, що він порушив присягу, типу, перед Росією і за тим. Тобто, як інтерпретує сам Ануфрій, це велике питання. А як це сприйняли віруючі люди? Ну, тобто, от сам факт такої історії, ну, тобто, і ми з тобою до ефіру говорили, що я знаю просто купу приколів, ну, на жаль, були великі такі педофільські скандали, якщо ви пам'ятаєте, в католицькій церкві. Ну, це для католицької церкви був, напевно, один з найжорсткіших криз в історії. І причому я знаю точно, що є кілька країн, ну, я не буду казати, де... Ну, це я б не сказав, що там прям крах церкви відбувся, але, ну,
авторитет настільки постраждав, що вже дуже складно його буде підняти. Люди це побачили, люди це зрозуміли, бо мені здається, що от один оцей от голий утирок з тим 17-річним зробив набагато більше для делегітимізації цієї церкви, ніж усі наші з тобою тисячі балачок, розумних якихось апеляцій до чогось там. Це всім пофіг. Ну, оце побачили всі. Як думаєш, вони зможуть відновитися після цього? Знайдуться люди, які після цього будуть ходити до цієї церкви і вважати, що це ок, що це норм, що це нормальна церква? Ну, ядро цієї церкви, ну давай з тобою признаємося, давай. Там є носії, носії ідеології руського міра, вони є. Там є. Але ж навіть вони, їм що, приємно таке бачити? А вони завжди будуть шукати, вони настільки віддані та Росії, що вони завжди будуть шукати, чим його виправдати. А підкинули. А СБУ не постучались, та? Не постучався, не спитала, вибачте, вони закінчили. Це була провокація. Вони просто разом молилися, і жарко стало в Києві, роздяглися, розумієш, так? Господи, я спіхогрів буду. Ні, та, ну, блін, ну як це можна, я вивчаюсь Ярослава пояснити, поясни мені, будь ласка. Да вони просто молилися, розумієш? Ну, жарко, ну, от як-то, ну, горіх без, там, хто там попутав. Ми ж завжди, ніколи в нас не було, при тому, що завжди існував цей прошарок таких людей в Моспатріархаті. Це така дуже глибока традиція, яка прийшла ще з ВРПЦ. ВРПЦ там проти цього борються... Андрій Кураєв. Та? Саме тому, я думаю, його і Кирило, патріарх Кирило, його викинувся. Він же помер, здається, чи ні ще? Ні. А хто там помер? Хіба він не помер, Кураєв? Ні. Ти плутаєш з кимось. Хтось у них там помер з таких от, типу, цих. Ладно, не суть важливо. Тобто у нас такого свого Кураєва не було, я не знаю, добре чи погано, але в нас було голубе лобі. От зараз цей страшний скандал, він, да, це удар по них. Але вірити в те, що я думаю, що я дуже розраховую, що настоятелі храмів, в яких є щось українське, в яких є щось правильне, в які, можливо, ще не зважились на цей транзит, що для них це буде дуже великий урок, так само, як і буде, таким самим знаком буде, як і перевернути чаші, тому що, ну, болісно те, що відбувається. Те, що чому? Відбувається в Україні. Та те, чому тобі болісно, Ярославо? Це ж прекрасно. Ідоли мають пасти. Це ідоли. Вони до релігії, ну, тим більше, якщо ти віруюча людина. Я довший час та й війна відформатувала наше ставлення. Це ж я добре. Трактувала, що хрещена Україна, чи то греко-католики, чи то ПЦУ, чи то протестанти, чи то Моспатріархат, який зараз у нас трошки хворий на голову, та хворий, але в цілому. Я трактувала, що ми в цілому християнська родина. Хай зараз в нас паршива вівця, і його треба підчистити. І ти знаєш такі речі, які відбувалися, ти думаєш про тих дітей, про батьків тих дітей. А крім того, є такий Денис Таргонський, дуже, дуже відомий блогер і дуже чиста людина. Він закінчив Богословську академію в Лаврі. Після того, як висвітили цього достойника, та, про міліція, Денис написав свій камін-аут, зробив. Чому? Він дуже, дуже освічений, він автор кількох книжок. І я його завжди питала: «Денисе, чому ти не висвітився? Чому ти не священник?» А він посміхався: ні, Ярослава, були нюанси. І не казав. Завжди він дуже шляхетний. А тепер, після того, як висвітили цього достойника, він не достойник. Ну, не називай його такими словами. Це педофіла, на жаль. Окей, педофіла висвітили. Хоча, стоп, ну, нема ж рішення суду. Нічого. То це ж такі антидафе, ти погоджуєшся вже, да, Ярослава? От. Так ми доходимо до цієї думки. І Денис написав камінь-аут, як це відбувається у них. І це було перше його визнання, признання таке за багато років. Він казав, що юних студентів через свою безкарність, всесилля, і вони думають, що вони непогрішимі, оці єпископи, вони деколи, якщо ти молодий студент, який приїхав з провінції, десь з регіону чи з села, ще й симпатичний, і ти дуже намагаєшся багато вчитися, ти дивишся на своїх викладачів, як він тобі співставний зі святими і преподобними, та? Ти докладаєшся до його руки. І вони починають, оці люди з цього та якби кола, починають спочатку їх так приманювати, дають книжку, запрошують в свою бібліотеку, кажуть, що це все тобі буде доступно. Потім запрошують в якусь поїздку, де ти там йому несеш облачення, де ти йому там допомагаєш десь чтець чи що, ну, на богослужінні. Потім приходить момент, коли він починає
принижувати, ну, казати, що куди ти без мене, яка тобі кар'єра? Ти, якщо ти не в системі, якщо ти не зі мною, то повернешся в село. Хоча б, якщо ти хочеш бути священником, ти маєш служити будь-де, в будь-якій точці світу, хоч в пустелі. Що значить село? Що значить? Це що, приниження? Ні. Ось. І ця історія була із Денисом, і от фінальна стадія, так якби, цього звавлення. А це коли його підпоюють, вже коли людина готова чи не готова, вони зазвичай добрі психологи, його підпоюють і далі відбувається, власне. І Денис сказав, що він уникнув цієї стадії, тому що він не пив. Він не пив. І він просто зміг, ну, пішов, вдалося йому піти, він не був, він абсолютно все контролював, і він не пішов з церкви, він любить церкву, але він не став частиною... Ні, він зараз ПЦУ. А, ну слава Богу. Він в ПЦУ. Він не пішов з церкви, як такої, з церкви Христової, ось, але він не став частиною духовенства. І це, ну, велике, я думаю, що це дуже правильно відверта така сповідь про те, що щось треба їм, панове, вам треба щось міняти. Ну, з єпископом, я навіть духовенство, хоч для духовенства, ви маєте подивитися на себе в дзеркало, що ви збудували. Ну, добре, а тепер давай до конкретики. Отже, в Верховній Раді, да, відповідний комітет, угу, з питань релігії і так далі, запрувив уже цілих три законопроекти. Один авторство Княжицького, наскільки я пам'ятаю, ну, мейн-осера, тобто головного автора, про заборону російської церкви в Україні. Другий законопроект, наскільки я пам'ятаю, про повернення Почаївської та Києво-Печерської лаври до ПЦУ. І третій, нагадай, будь ласка, от я... Савчук. А, да. Ну, от розкажи, будь ласка, про ці законопроекти, як ти їх оцінюєш, що вони пропонують і так далі. Ну, ви знаєте, ті, що окрема заборона використання лаври чи законопроект Савчук, він не дуже, ну, не мав в нього перспективи бути прийнятим. Про Почаївську, що... і Печерську лавру? Да, нема? Чому? Нема. Тому, що... звернення до Кабміну, це ж, да, здається, мають бути? Да, так, що тут такого? Ну, приймуть і вік, ну, звернуть. Ну, опозиція разом з і опозиція влади зараз працюють над спільним законопроєктом і, судячи з усього, його хочуть прийняти. І під тим законопроєктом стоїть, перше авторство було Княжицького, але під тим стоїть підписи, це саме широка коаліція. Там «Слуги народу», там «Євросолідарність», там «Голос», чудово, там купа самовисуванців. Тому я думаю, і, власне, оцей третій законопроєкт, ну, він багато там ще буде змінюватися, але він вирішує питання в комплексі. От ми, яка там... Там достатньо такі імперативні формі, це тільки перше читання буде, ставиться, що місія, братство, монастир, релігійна організація може проповідувати в Україні, може здійснювати свою діяльність, може мати свій центр і в юрисдикції України, і в будь-якій іншій країні, окрім країни, центр якої перебуває в країна-агресора, чи яка здійснила напад, чи яка визнана такою, що здійснила напад. Це, от, власне, це одна з таких, це кілька сторінок того законопроекту, це внесення зміни в закон про свободу совісті і релігійних організацій, і він якось називається «Про вдосконалення правових механізмів діяльності релігійних організацій». Це перший. Тобто спочатку дається зрозуміти, що таких мов патріархату тут бути вже не може. Далі цією нормою. Другою, що люди, які зараз вже мають тривати закон про перейменування, який гальмував свіжо скасований ОАСК, Окружний адміністративний суд. Бачите, як це пов'язано, друзі? Да, да. Бачите, як це пов'язано, цікаво? Тільки починаєш проти автокефалії виступати. Зараз а з ОАСК вилітав. А потім хоп, і ще щось вилазить. І думаєш, ой, а це випадковість? Ні, це не випадковість. Бо голова окружного суду хотів їхати після того, як вони загальмували це, до Онуфрія на прийомчики, розраховували на церковні ордени. Нормально так, судді. Я думаю, дивно, що на Афон ще не попав з лікалі. Ну, на Афоні їх вже не приймуть. Ані були на Афоні. Вони були на Афоні. Так, і дуже обурювалися, да. Вони і дуже обурювалися, коли екскурсовод казав, що вони на Афоні приймають православну церкву України. Одним словом. Ось, а на фон же вже все не приймають, бо вже фон плохой, да, для росіян, вже все, туди їздять нельзя, да? Да, ну, для РПЦ ні, а наші, ну, у ПЦМП вони їздять, вони все-таки люблять, ЗІЛО недовольні від того, що нас там приймають, але...
Але їздять, так. Ну, а хто відмовиться від Афони? Ладно, хрін з ними. Друге, да. Поїхали. Значить, по-перше, потрібна перереєстрація і дають зрозуміти, що реєструвати треба. Друге, дають, максимально спрощується там процедура, пом'якшується, кубирається купа бюрократичних нюансів для перереєстрації громади. Тобто дають зрозуміти, для переходу громади, зміни підлеглості, дають зрозуміти, хлопці, це якщо не останній вагон, то вже передостанній. Давайте. Якщо у вас українська душа, і ви хочете, і ви кажете, що ви українська церква, то давайте вирішуйте. Я так розумію, я не знаю, я би сама ще хотіла зустрітися з авторами проєкту і з тими, хто над ним працює, щоб всі деталі побачити. Третє, якщо людина не перереєстровується, якщо я думаю, що якщо експертиза покаже, що вона таки московська церква, пов'язана з центром в країні агресора, його всі його договори оренди стають залежними, ну тобто підвішуються або скасовуються на комунальне майно, на це все. Лавра? В тому числі, да, я теж думаю. Тому це чотири рядки, які дуже кардинально ставляться. Ну, десь 7-8 там, здається, статей дуже коротких, які змінюють ситуацію. По факту це, да, це підхід до заборони. Хоча я не знаю, що краще. От зараз я говорю з різними людьми. Наприклад, дехто каже, тим стареньким людям їм треба дати спокійно померти в цій РПЦ. Ми їх перейменовуємо. Залишаємо їх, підвішуємо їх, повний тут фінансовий контроль. Це те, що не записано законом, ну і це неможливо прописати законом, але це просто must be, якщо ми хочемо, щоб російської церкви тут не було. Вони ГО УПЦМП. Але фінансовий контроль. Знаєш, я вибачаюсь, я їх церкви давно називаю, знаєш як? МАФ московського патріархату, розумієш? Тому це не церква, це МАФ. Їм треба, ну, фінансовий контроль абсолютний має бути, вони мають знати, що місце перестало бути хлібним. Ось. Ну і далі вже виходимо з того, що ваші договори, оренду на ці всі, на храми, на споруди, на все-все-все, воно залежить від того, якої ви підлеглості, якої ви юрисдикції. І ваші гроші, ваші фінанси контролюються. Тобто так, щоб було, як раніше, да, Москва бігом кинула, проплатила і поїхала, цього немає. Чемодан бабла привезли, давай. Да. І це, в принципі, це підхід. Ми не знаємо, як правильно, чи перейменувати і лишити їх там, і лишити їх в якості РПЦ, чи заборонити. Наприклад, вони розходяться по підпіллям. Да? Я не боюся цього, бо хай собі сидять. У нас СБУ вміє працювати, це буде контрольоване підпілля. Можна так, да? Контрольоване підпілля, правда, Європа нас буде терзати на кожному кроці, ну, але нічого, з ким не бувало. Ну, заборона, це релігійна організація, ну, вони ж вже готують майданчики. Я думаю, що вони будуть там виступати. Ну, на це можна з'їхати, потягнути. Тобто вони уходять з підпіллям, за ними проглядають. Ми цього священника будемо показувати 12 років. Чи папа із Бородянки, чи будемо показувати фотографії попов-педофілів. А ми їм будемо показувати масову колаборацію цих людей. Особливо на окупованих територіях і так далі. І питати, що? При чому тут релігія, друзі? Ми не про релігію. Це просто організація, яка прямо є зрадницькою структурою. І ми взагалі, вірте, хоч в що хочете, ми взагалі в це не ліземо. Ми говоримо про роботу проти України. Крапка. Окей. Може бути. Далі. Для мене тут головне не милосердя, вибачте, а щоб не нашкодити, щоб це було ефективно. Ми вже ідеально пройшли автокефальну кампанію. Хочеться, щоб ми також ідеально пройшли процес очищення духовного простору і трансформації Моспатріархату. Наприклад, кого приймати в ПЦУ? Ой, чекай, от дивися, ще РПЦ. Якщо ми їх перейменовуємо, так, вони розходяться, є там, залишаються 1,5-2-3 десятки парафій, де вони ходять як РПЦ, де вони пишаються тим, що вони РПЦ, де вони поминають Кирила, ми дивимося на них як на клікуш, але приходять хлопці з фронту. Ну, так і все, і далі буде ще більше конфліктів. Ти впевнений, що ПТРС не скаже своє слово, коли вони згадають... А чому тільки хлопці з фронту? Я вважаю, це недопустимо в Україні. Вибачте, після 24 лютого Росія зробила так, щоб нічого російського в Україні не могло бути легальним. Нічого. Ні в якій сфері. І уж тим більше в сфері релігії. Мені здається, питання, ну, знаєш, попіл класа, попіл десятків тисяч загиблих військових, боюся вже там цифри загиблих цивільних уже і 100 тисяч, і більше реальні. І ми будемо дозволяти їм, в смислі, я навіть думати про це не хочу, чесно. Ну, я думаю, що це пора думати настоятелям храмів, яким все-таки близька Україна,
що цей час вже пора приймати рішення. Хай переходять. В чому проблема? От прямо зараз? Прямо зараз. От хто наперед? Я взагалі не розумію, які священники можуть бути після оцього милетя? Які? Тобі, я вибачаю за слова, тобі не западло? Поруч от этим от стояти, і воно ж теж в рясі, воно теж вважається священником, тобі не соромно? От просто як людині, я не кажу як священнику, ти чоловік дорослий, і ти поруч з тобою стоїть створіння, яке розбещує хлопчиків. Як? Я просто відмовляюся це розуміти. Це ж не про Україну, не про Росію. Як? Я вважаю, ті, хто залишиться, вони не мають права їх. Я би на місці ПЦУ виставив би просто перший термін. 3 місяці. От вам 3 місяці. Хто хоче, приходьте. Ми починали з того, як ПЦУ, що 15 грудня незабаром річниця собору. Це все рівно радісна подія для нас. Ось, і ми казали, наша церква відкрита для всіх. Вона була відкрита для всіх. Вони могли обирати, навіть обрати свого предстоятеля на цій церкві. Вони не захотіли. Не захотіли. Потім ми казали, наша церква відкрита для всіх. Хто з єпископів прийшов? Ні. І не прийде вже. Не треба. Після початку вторгнення ми робили спроби і казали, наша церква відкрита для всіх. Без жодних стимулів держави наші єпископи протягували руку їхнім. Навіть не зустрітися. Наскільки я знаю, нашого екзарха навіть в Лаврі не приймали, екзарха Вселенського патріарха, розумієте? Хлопці, це єпископи, особисто я не переконана, що мені цікаво, щоб бодай один ієрарх... Ніяких ієрархів, я взагалі би всіх в тюрячку посадив. А священники мають знати, що час спливає, і хіба це, може, це і останній час, щоб якось притулитися одне до одного і разом співслужити? Співслужити. Хто хотів, той давно вже своє, знаєш, як драбинку, вибір зробив. І не тільки, насправді. Простим священником, можливо, складніше, але вже час вже піджимає. Вже просто, знаєте, я любила фразу російського святого Тихона Задонського: «З ходу справ розуміти волю Господню». І воля Господня тут очевидна? Вже ж я не знаю, куди вже очевидніше і чого ще тягти. Тому, не знаю, про що ще тут говорити, чесно кажучи, просто не знаю. Я робила опитування в себе на акаунті, виставила, де попросила взяти участь тільки вчених і тільки тих, хто багато років був в Моспатріархаті. Тому що все-таки, якщо ми були, якщо ми знаємо цю церкву, якщо там є наші друзі, лишилися ще, так буває. В когось там лишилися старенькі батьки, які зашорені, яка їх думка, що краще. І 95% вважають, що треба забороняти. Я теж так вважаю. Я теж так вважаю, на 100%. Включаючи вчених, так. Це правильний вибір. Я, до речі, дуже сподіваюся, можете це сприймати як жахливе лобіювання, що все-таки головою оцієї структури, з якої, слава Богу, це дуже правильне рішення, звільнили оцю мадмозель, яка заявляла, що через Іза Томаса вся війна, буде призначений Віктор Єленський. Це дуже достойна людина, яку... А ти вже про це говориш, як про факт доконаний. Не наврочити, як каже Владика Павло. Я сподіваюся на це, що те буде. Як каже Владика Павло, аби не наврочити. Або ворог не позавидував. Оце було б дуже правильно. Бо хто в темі, той знає, хто такий Віктор Єленський. Так, він людина. І 5 років про це говорили, 10. І дуже м'яка, і дуже делікатна та річ, які останні роки казав, вони ще ніколи так не воювали проти самої української ідеї. Власне. Йому, коли він був у фракції Народного фронту, вночі міг дзвонити Яценюк, який був прем'єром, і казав: «Слухай, у нас що, ганіння? Мені щойно позвонила Меркель, який позвонив Путін, який сказав, що у нас ганіння. Чекайте, хлопці. І що в результаті ганіння? Ваших священників, ваші храми руйнують». Ганіння, друзішечки, починаються тільки зараз. Богдана, я тебе прошу, це очищення духовного простору. Я жартую, як завжди. Дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Лана Самохвалова, журналістка, провідна оглядачка «Укрінформу». Дякую тобі за розмову і сподіваюся, що ми скоро закриємо питання по ЦМП раз і назавжди. Дякую, до зустрічі, побачимось.